Представник головного управління розвідки Міноборони України Євген Єнін розповів, чи здатні морські дрони Магура знищити Керченський міст. Ця переправа з'єднує тимчасово окупований Крим з територією РФ. І от, за словами Єніна, для пошкодження або знищення мосту буде застосовано більш глобальне озброєння з застосуванням декількох видів. Робота ведеться інтенсивно, каже представник розвідки, зазначає, що результати будуть обов'язково.